Павербанки на максималках. Волонтери з Черкащини збирають потужні павербанки із електромобільних акумуляторів. Вони універсальні, можна і телефон зарядити, і Starlink підключити. Потужності вистачає навіть прикурити важку техніку. Пристрої зручні, безшумні і в рази дешевші за фабричні аналоги. Більше про розробку в нашому наступному сюжеті. Накручувати будемо гаєчку. Держи. Трирічний Еміль зосереджено крутить гайки з батьком. Хлопчик проводить багато часу у майстерні, хоч і малий, розуміє, для кого працюють. Стріляю танками росіянів. Наші військові. Я люблю з татом працювати. І сам люблю працювати. Тато В'ячеслав виготовляє павербанки з акумуляторів від електромобілів. Під ним знаходиться електромобільний акумулятор від сучасного електротранспорту, потім сам інвертор. Таке начиння у найпопулярнішому павербанку вагою 13 кілограмів. Його зручно використовувати на передовій, адже пристрій безшумний і не демаскує наших військових. А ще він багатофункціональний. І телефон зарядити, і важку техніку прикурити можна. Трансформую інвертором у 220 вольт. Тобто у хлопців з'являється звичайна розетка, вони можуть підключати, як правило, вони заряджають радіостанції свої, там, хто більше працює з дронами, то розвідка дрони заряджає. Тобто абсолютно всі споживачі, хтось, дуже часто і поширено це Starlink беруть, підключають. В'ячеслав – фахівець з автономних систем, тому у подібній техніці орієнтується добре. Робити павербанки, каже, можна під потреби конкретних бійців. Але із найпопулярнішою моделлю військові вже визначились. Це 1,5 кВт ємності, інвертор стоїть номінально 1,3 кВт, піково 2,6 кВт. Це 420 тисяч мА, якщо його порівнювати з звичайним павербанком, і собівартість біля 15 тисяч. Нині чоловік може робити максимум 2 павербанки на місяць, а потреба в них чимала, тож більшість вільного часу проводить у своїй майстерні. Думав, чим він може бути корисним військовим, сам придумав чим і спроєктував свої голові, все це сам зробив. І шукати інформацію і народився такий продукт. Мало хто це може таке зробити. В'ячеслав відправив на фронт вже більше десятка павербанків. Планує зібрати команду охочих навчитися робити таке приладдя, щоб збільшити виробництво. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».